Всім привіт, всім добрий день. Дивіться, які поросятка. Десь бігають, мабуть. Хотів спросити, у кого яка ціна на поросят. Напишіть коментарі. У кого яка ціна по регіонах. У нас начебто 2,5 дають, так і осталося живим весом от 70-75. А сало зайшов 200 гривень, м'ясо, ребра одинаково, що 175 гривень кілограм. Сало щось саме дороге, я не знаю, чого воно так. У нас годуємо дертю. Уже і корито прогнило від старості. Так що трошки підгодовуємо, даємо примікса їм, свиноматкам. Одна, звісно, там була, привела саме більше, це 16 штук чи 17. Ну, осталося там 13 чи 12, мало осталось, коротше. Ну, такі рембо, вон. 7, наверное, півмісяця. Так що пишіть коментарі, в кого яка ціна на поросят. Інтересно. А дзвонив за хряка, щоб кабана там, у того нашого здорового цигана здати. Кажуть, що по 25 гривень беруть. Приїжджають, беруть, а потім не знаю, куди вони його, ну, по 25 гривень. Я думаю, це взагалі не ціна. На одному салі, ну да, там хто каже, що можна на хрякові там викинути щось, ну я не знаю. Ну в основному там, що на... Так що, така от цінова політика. Скільки у нас тих поросят, блядь? Щось, вроді було ось 19, значить 20 можна бути. Так що напишіть коментарі, у кого яка ціна. Ну, у нас Дніпропетровська область. Ну, скажу чесно, почти всіх заказано, якби. Не знаю, собі будемо оставляти чи ні. Може щось оставимо, може і ні. Так що, всім удачі, пока.